Через повномасштабну війну мільйони українців стали переселенцями. Наразі вони – одна найвразливіших категорій. І цим користуються шахраї. Небезпека може спіткати будь-де – під час пошуку житла, працевлаштування чи оформлення фінансової допомоги. На орендодавців та ріелторів, які хотіли нажитися на чужій біді, натрапляла родина Новгородових з Донеччини. На їхньому досвіді розказуємо, як убезпечитися від аферистів і що робити, якщо все ж таки стали жертвою. Анастасія Новгородова – переселенка з Краматорська. Війна для неї та її родини почалася ще у 2014-му. У 2022-му було відчуття дежавю. Коли ми почули вибухи рано вранці, ми одразу зрозуміли, що то за вибухи. Тобто не було якихось інших асоціацій, що то просто якийсь там гром або шум. Проте валізи спакували не зразу. До останнього вірили, що все от-от затихне. Такою великою мотивацією для мене було саме те, що є дитина. Мені було більш страшно за сина і за те, що він навіть не може вийти погуляти на вулиці. Прийняли рішення кудись поїхати, де більш безпечніше, для того, щоб дитина могла жити повноцінним життям. З такими сподіваннями родина Новгородових все ж евакуювалася. У Дніпрі треба було винаймати житло, і тут почалися прикрості. З нами бабуся, з нами маленький син, з нами тварини. Ми шукали якийсь будинок, де ми всі разом би вмістилися. Ми почали шукати і стикнулися з тим, що коли дзвониш по об'яві або кажуть, що цієї квартири або там домівки вже немає, що вже здали, але є інша. І пропонували ціни від 17 тисяч. В один з таких будинків за 17 тисяч і в'їхала родина. Та тоді квартирне питання постало перед орендодавцями. Виявилося, що ті, хто живуть у цьому домі, їм просто нікуди їхати, і вони здали свій дім. А самі переїхали до такої пристройки на цьому ж самому майданчику. На фотографіях дім був пустим, а коли ми приїхали, там просто вони переїжджали разом з нами. Невдовзі господарі виступили з несподіваною пропозицією. Ми хочемо в'їхати до своєї літньої кухні, а у нас кухні немає в будинку. Тобто ми знімали будинок, де кухня окремо. І вони кажуть, що ми хочемо в цю кухню в'їхати, а вам із туалету зробити кухню. Ну, тобто відокремити унітаз. Новгородови були проти такого сусідства, тому власники дому вказали їм на двері. І гроші, сплачені наперед, не повернули. Почалися нові пошуки житла. Ми знайшли житло, яке нам дуже сподобалося. Це була квартира в тенхаусі. Трикімнатна. Житло показував нам власник, розмовляли ми з власником, домовлялися ми про всі деталі з власником. Він домовився, що в нього власне ріелторське агентство, і приїде його ріелтор і заключить з нами договір. Але виявилося, договір нічого не вартий. Через тиждень власник попросив пожильців з'їхати. Мовляв, житло непридатне для такої кількості квартирантів. Якщо вам кажуть виселятися, можна сказати, ні, я не виселюся. А в випадку, якщо у вас підписаний договір оренди, наприклад, якщо вас намагаються виселити там примусово, тоді можна викликати поліцію, показувати договір і вказувати, що ну я тут проживаю законно, мене виселяють незаконно. І вимагати від поліції, щоб вони припинили ці дії. Перш ніж винаймати житло, юристи радять перевірити власника через Держслужбу земельних ресурсів або Мін'юст, не платити заздалегідь і оформити договір з детальними умовами, включаючи розмір плати та строки оренди. Ріелтор не може підписувати договір з вами на оренду житла. Тобто він не може там за власника підписатися чи щось таке. Тому якщо власника немає, а від його імені виступає ріелтор, то знову ж таки може бути питання того, що це може бути шахрайство. За півтора року життя у Дніпрі Новгородови змінили 4 квартири. За словами Анастасії, тих грошей, які витратили на оренду та ріелторів, вистачило б на будівництво нового дому. Родина мріяла його звести до війни і не зрадить мрії після перемоги України. Валентина Максимович, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».